Захмарні платіжки та холодні домівки. Чому комуналка дорожчує та чи реально вижити без російського газу? Якою для України може стати ціна енергетичної незалежності і чи готові ми до неї? Вже у вівторок о 19:15 на телеканалах НТА та «5», а також у соцмережах проекту «Народне ток-шоу». Шоу, де ми змусимо владу відповідати на питання народу.